Сьогодні у випуску Руслана Зайтулаєва засудили до 12 років колонії. Посли ЄС схвалили безвізовий режим для України. Двері Європи для України відкриті. Джамала вийшла заміж. Благословіть ваш ім'я, ваш шлюб. Це ваш перший документ на все життя. Час новин на АТР, 26 квітня, 1154-й, день анексії Криму. Я Софія Бляєва. Вітаю вас. 12 років колонії суворого режиму. Російський суд визнав Руслана Зайтулаєва організатором Севастопольського осередку Хізбут Тахрір. Організації, визнаної в Росії терористичною. Раніше Зайтулаєв був засуджений до 7 років ув'язнення. За клопотанням прокурора, який вимагав для нього 17 років колонії, Верховний суд Росії відправив справу на новий розгляд. Північно-Кавказький окружний військовий суд в Ростові-на-Дону виніс вирок щодо Руслана Зайтулаєва. Назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 12 лет в исправительной колонии строгого режима. Срок отбывания наказания исчислять осужденному Зайтулаеву с 26 апреля 2017 года с зачетом его задержания и времени содержания под стражей в связи с данным делом с 23 января 2015 года по 25 апреля 2017 года включительно. Адвокати з вироком не згодні. Он намерен обжаловать его в течение 10 суток. Пока его приговор не засилится, он будет находиться в СИЗО номер 1 города Ростова. На суд приїхала група підтримки з Криму. Серед них була дружина Зайтулаєва Мер'єм. Приехали поддержать своего соотечественника, потому что он также крымский татарин, такой же, как и мы, крымский мусульманин из Крыма. Город Ростов-на-Дону. Зайтулаєва звинувачують у тероризмі. Кримчанин свою провину не визнає. 22 дні тому він оголосив сухе голодування. Он после заседания также заявил о том, что он прекращает голодовку. Резко ухудшилось его здоровье. Руслана Зайтулаєва затримали в окупованому Криму в січні 2015-го. Звинуватили його в організації Севастопольського осередку Хізбут Тахрір, організації, визнаної в Росії терористичною. Дарина Іванютенко, Заман, АТР. Репресії проти кримських татар в окупованому Криму обговорили на 16-й сесії постійного форуму ООН з питань корінних народів у Нью-Йорку. Перший заступник міністра інформаційної політики України Еміне Джапар виступила в якості представника уряду України. Kırım Tatar vatandaşlarım, saygılı Tamır halklar temsilciler. Selam aleyküm. Just last week, Минулого тижня Міжнародний суд ООН в Гаазі зобов'язав Росію відновити меджліс та виконати проміжне рішення Міжнародного суду ООН по Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Україна розраховувала на повне виконання рішення суду, проте окупаційна влада Криму знехтувала ним. Репресії проти кримських татар у Нью-Йорку розповідав і представник меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. Джамиль Фарифат Чубаров депортирован из родной земли. Заместитель председателя Меджлиса Ахтем Чигоз 2 года и 3 месяца находится под арестом в застенках ФСБ. 25 мая член Меджлиса Эрвин Ибрагимов был похищен в Бахчисарае. Он не найден до настоящего времени. 12 были найдены мертвыми зверскими пытками. Коренные крымские татары все больше и больше чувствуют себя под угрозой. Мы призываем международное сообщество, коренных братьев требовать от России исполнить промежуточное решение Международного суда ООН от 19 апреля 2017 года, то есть отменить решение Верховного суда России о запрете Меджлиса и позволить ему работать в качестве законного представительного органа коренных крымских татар на территории Крыма. На сесії виступав представник Російської Федерації, голова їхньої делегації Ігор Баринов. Запросив іноземних колег до окупованого Криму. Крымско-татарский язык стал государственным наравне с украинским и русским. На нем преподают в школах и высших учебных заведениях. Национальные праздники крымских татар стали общими для всего населения полуострова.
Восстанавливаются объекты духовного наследия, строятся соборные мечети для крымских татар, реализуются программы выделения жилья и обеспечения комплекса социальных гарантий. Для того, чтобы сделать непредвзятую, неполитизированную оценку состояния крымских татар, я приглашаю, в том числе моих коллег с Украины, посетить полуостров Крым и посмотреть, как обстоит ситуация на самом деле. Посли ЄС схвалили безвізовий режим для України. Тепер черга за міністрами Євросоюзу. Вони мають схвалити візову лібералізацію для України 11 травня. Після цього відбудеться підписання і публікація рішення в офіційному журналі ЄС. Безвіз набуде чинності через 20 днів після публікації. Двері Європи для України відкриті. Зараз залишилось рішення Ради Євросоюзу на рівні міністрів, і процес завершений. Металеві підпори, огорожі і дорожні знаки. Так виглядає сьогодні Шулявський міст у Києві. Місяць тому на ньому трапився обвал, ремонт досі не розпочався. На аварію тоді приїхав мер столиці, обіцяв швидку реконструкцію. Що каже Віталій Кличко тепер, знає Єлизавета Цереградська. Попереду дорожні роботи, обмеження швидкості 40 км на годину. Ці знаки попереджають водіїв, які в'їжджають на Шулявський міст у Києві. 27 лютого край цього мосту обвалився і пошкодив декілька автомобілів. Робочі тоді загородили місце обвалу. Ці огородження стоять і зараз. В первые сутки как обвалилось. Видели, что-то делали, но реально что? Потом нет, вот поставили вот эти вот решетки. Вроде как перегородили, не ходят, не ездят. Ніхто нічого, ноль. Біля мосту чергує поліцейський патруль. Там, де місяць тому стався обвал, люди переходять дорогу. Да пускай падають. Все одно. Є підпори. Ну що робити? Куди ходити? Іншої дороги немає. Другой раз оглядывается, потому что действительно страшно. Ну, все обвалилось, и получается страшно. Шулявський міст, який було визнано аварійним 7 років тому, ремонтувати не почали. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, проект реконструкції затверджено. Ремонт розпочнуть у кінці літа. Дороге задоволення. Це буде однозначно більше мільярда гривень, може бути, дойде до 2 мільярдів. І наше завдання – як можна швидко зробити реконструкцію. Тобто чіткої дати все ж таки немає? Дня, місяця, коли почнеться? Зараз документація. Експерти працюють. Я впевнений в тому, що в серпні ми вже можемо виходити на місце, починати роботу. Роман Спірідонов, Єлизавета Цереградська, Ельдар Ісматов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Маємо уточнення щодо цього сюжету. Обвал на Шулявському мосту стався 27 лютого 2017 року, тобто 2 місяці тому. В сюжеті було сказано місяць тому. В Туреччині затримали понад 1000 людей. У турецькому МВС повідомили, що внаслідок рейдів по всій країні затримали здебільшого працівників поліцейських структур. Їх підозрюють у зв'язках з рухом турецького проповідника Фейтулаха Гюлена, який мешкає наразі у США, і якого офіційна Анкара звинувачує в організації спроби заколоту торік у липні. У 81 провінції ми викрили мережу секретних імамів, які проникли в органи безпеки і, впливаючи на них ззовні, намагалися створити альтернативну поліцейську структуру, яка ігнорувала б державні інституції, здійснюючи власну політику. Проєкт «Чумацький шлях» про діалог українського та кримсько-татарського культур стартує в Києві від завтра. Стенди для 4 виставок готові. Розгорнули їх на території національного заповідника Софія Київська. Про те, як проходить підготовка, в матеріалі наших журналістів. Так проходить підготовка виставки «Народжені війною», яка має на меті показати взаємовплив української та кримсько-татарської культур. Працівники монтують шатер у залі, присвяченій кримсько-татарському побуту. Рустем Скіпін, художник та один з учасників проєкту, розповідає, що кримсько-татарська культура має багато спільного з українською. Это небольшая часть экспозиции, которая будет расположена под шатром. В ней мы показываем
предметы быта, которые использовали наши прародители, предки. Это и предметы ремесла, это и предметы утилитарные, которыми мы пользовались в приготовлении еды. Виставка «Народжені війною» буде займати 4 зали. Один із них присвячений зброї кримських татар та козаків. Тут ми бачимо одну з навіршей прапора кримського хана. Датується він 17 сторіччям, дуже рідкісна річ. Немає ні в одному музеї України подібного екземпляра. І перше в Україні було знайдено такий алем, він знаходиться, я ще раз скажу, в колекції Олександра Фельдмана, і вперше публічно демонструється саме на цій виставці. Виставка «Народжені війною» триватиме 2 тижні. Світлана Паламарчук, Іслам Пінка, Заман, АТР. Джамала вийшла заміж. Українська співачка кримсько-татарського походження Сусана Джамаладінова стала дружиною кримчанина Сейдбекіра Сулейманова. Церемонія нікях, обряду одруження, відбулася у Києві в Ісламському культурному центрі. Як це було? Ельвіна Сідбулаєва. Наречена Джамала вся в білій ніжній і довгій сукні з мережева. Наречений Сейдбекір Сулейманов в національному кримсько-татарському вбранні. В мечеті їх зустрічає імам Саїд Ісмагілов. Церемонія одруження, нікях відбувалися за мусульманськими традиціями. З обох сторін свідки тільки чоловіки. Спочатку імам запитав благословення у батьків, потім у молодят. Під час нікяху наречений має подарувати нареченій махар – весільний подарунок. Ви обговорювали шлюбний подарунок. Що ми запишемо? Добре. За вашим бажанням. Молоді тричі дали згоду на укладення шлюбу. Оголошую вас чоловіком і жінкою. На весіллі були батьки молодят та рідні. Дідусь Джамали приїхати з Криму не зміг. Привітав онучку через батьків. Дедушка тоже, он, наверное, переживает также. Вместе с нами это... Ну вот приеду, все расскажу, все покажу. Он сразу мне сказал, что в любом случае друг другу надо уже уступать. Моя мечта сбылась. Я очень рад за это. И желаю им счастья, и мира, и согласия. Я его люблю. Очень хороший у нас зять. Чтобы они жили. Радостно, безусловно. Радостно, рада за детей. Машаллах. Аллах бахтларын версін. Я дуже щаслива. У мене був син, тепер є донька. Нехай вони будуть щасливі і радують нас. Нехай їх родина буде міцною та щасливою. З Туреччини прилетіла рідна сестра Джамали Іріліна. На весіллі вона разом з чоловіком і донькою. Мы очень ждали, кого же все-таки выберет наша любимая Сусаночка. Слава Богу, çok şükür достойного жениха выбрала. Дай Бог им счастья, Аллах uzun ömür versin, mutlu mesut etsin. Hep birlikte mutlu yaşasınlar. Церемонія нікях тривала півгодини. Після неї молодята та їх рідні поїхали на весілля. Ельвіна Сідбулаєва, Іслам Пінка, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарського за 45 хвилин. Ефір телеканалу АТР продовжує Бугунь. Будьте з нами.